Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Чемпіонат України зі спортивної ходьби на 20 кілометрів. Далі виступи наших земляків на юнацькому чемпіонаті України з легкої атлетики і чемпіонаті України з гірського бігу. Захист Сергієм Гузєвим свого чемпіонського титулу зі змішаних єдиноборств. Перемоги сумчанки у матчах четвертого туру чемпіонату України з хокею на траві. Традиційний сімейний спортивний фестиваль Family Day. І початок літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Велика група атлетів-спартаківців, які за останні півтора місяці відзначилися нагородами різного гатунку на престижних міжнародних змаганнях, одержали відзнаки керівництва обласної державної адміністрації, обласної ради, Сумської міської ради і обласного управління молоді і спорту. Це насамперед чемпіонат Європи з панкратіону у сербському Зренянині, де сумчани у складі збірної України святкували командну перемогу і здобули цілу низку медалей різного гатунку. Це юніорський чемпіонат світу з класичного жиму у Південній Африці, де чемпіоном став глухівчанин Артур Зальотов. І юніорська Європа з жиму, на якій сріблом відзначилася студентка педагогічного університету Анна Рикун. Це всесвітня гімназіада в марокканському Маракеші, звідки призерами повернулися лучник Артем Овчинников і Анастасія Курашвілі, яка змагалася зі спортивної аеробіки. І нарешті чемпіонат світу зі спортивної аеробіки у португальському Гімарайнш, на якому Таш Курашвілі стала срібною призеркою серед дівчат, а випускниця Інституту фізкультури педуніверситету Катерина Великодна – бронзовою призеркою у степ-команді серед дорослих. Голова обласної адміністрації Микола Клочко, голова обласної ради Володимир Токар, перший заступник Сумського міського голови Володимир Войтенко, які вітали і нагороджували спортсменів, відзначили, що Сумщина була, є і лишатиметься спортивним краєм зі славними традиціями і відмінними результатами. Пообіцяли, що і надалі підтримуватимуть наших кращих атлетів, приділятимуть увагу розвитку молодіжного та дитячого спорту, запевнили, що вже цього року запрацює стадіон «Авангард», якого вже зачекалися провідні легкоатлети Сумщини. Випускник Інституту фізкультури педагогічного університету, володар усіх можливих титулів з неолімпійського панкратіону, заслужений майстер спорту Сергій Гузєв у п'ятираундовому файті проти бразильця Вагнера Сілви Гомеса захистив чемпіонський титул у ваговій категорії 84 кілограми на турнірі зі змішаних єдиноборств під егідою World Warriors Fighting Championship WWFC, який відбувся 16 червня у столичному палаці спорту. Нагадаю, свій чемпіонський титул Гузєв здобув 27 вересня 2017 року, вигравши у бразильця Леандро Біспо. Після зимової паузи поновилися матчі чемпіонату України з хокею на траві. Четвертий тур п'ятірка команд відіграла на штучному полі у парку «Казка» обласного центру. Нагадаю, одноосібний лідер після трьох попередніх турів, сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, не втратила жодного очка і зі співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 83-5 у 10 зіграних матчах на 11 очок випереджала землячок з Інституту фізкультури педагогічного університету, які до того ж зіграли на матч більше. На 3 очки від студенток відставав Бориспільський «Колос», маючи у порівнянні з ними 3 матчі у запасі. Далі збірна Полтавщини 18 очок і сумські динамівки з 11 очками. Що ж до туру четвертого, то у ньому чинні чемпіонки України здобули 3 перемоги. Розгромили полтавчанок 22-0, впевнено взяли гору над Колосом 6-1 і зі ще більшою різницею у рахунку 9-2 виграли у студенток педуніверситету. Останні у боротьбі поступилися бориспільчанкам з мінімальною різницею у рахунку 1-2 і в суху 5-0 переграли сумських динамівок. Тож після 4 турів чемпіонату сезону 2017-2018 на чолі турнірної таблиці сумчанка з 52 очками і співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 120-8. Команда Світлани Макаєвої вже забезпечила собі 12 поспіль чемпіонські нагороди. Бориспільчанки другі з 39 очками на 4 очки випереджаючи студенток сумського інфіскульту. Саме у боротьбі між ними і визначаться володарі срібла і бронзи національного чемпіонату.
Відмінно виступили атлети Сумщини на чемпіонаті України з гірського бігу вгору у Закарпатському Волосовці, ставши кращими у командному заліку. Кирило Юрченко виборов чемпіонську нагороду серед юніорів. Студенти Інституту фізкультури педагогічного університету Яна Нагорна і Віталій Івах стали кращими серед молоді віком до 23 років. Слідом за Івахом фінішували, до речі, Євген Семенов і Ігор Панченко, а Марія Радько стала срібною призеркою у молодіжній групі. П'ятою серед жінок фінішувала чемпіонка Європи з кросу 2006 року, майстер спорту міжнародного класу Тетяна Головченко. 5 нагород вибрали наші земляки на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків старшого віку, який відбувся в Луцьку. Білопільчанин Олексій Кирилін став автором переможного дубля – диск 1,5 кг 62 метри 63 сантиметри і ядро 5 кг 18 метрів 62 сантиметри. Сумчанка Катерина Стадник – срібна призерка у бігові на 200 метрів 25,19 сотих. Бронзовими призерами стали сумчанин Єгор Філенко серед дискоболів 51,06 і Аліна Ткач у спортивній ходьбі на 5 тисяч метрів 25,21 і 95 сотих секунди. Сумчанин Дмитро Олексенко відзначився срібною нагородою традиційного меморіалу Леоніда Смєлаша і Анатолія Кончиця з легкоатлетичних метань, який відбувся у Конча-Заспі під Києвом. У метанні диска він посів друге місце серед молоді віком до 23 років з результатом 52 метри 54 сантиметри, програвши майже 4 метри переможцеві дніпрянину Руслану Валітову. А обласний центр минулої суботи приймав чемпіонат України зі спортивної ходьби на 20 кілометрів серед чоловіків і жінок. Головна інтрига цих змагань полягала в тому, що лише переможці ставали третіми учасниками національної збірної на чемпіонаті Європи в Берліні. Двох, як у чоловіків, так і у жінок, вже відібрали на командному чемпіонаті світу в китайському Тайцані на початку травня. У представниць кращої половини людства – це випускниця Інституту фізкультури педуніверситету Інна Кашина, яка в Китаї показала 9-й результат – година 28.58, і Надія Боровська, яка стала 11-ю – година 29.22. Практично зі старту про свої чемпіонські амбіції на сумській трасі заявили житомирянка Тамара Гаврилюк, тернопільчанка Руслана Поврознюк, Валентина Мирончук з Волині, Аліна Цвілій з Київської області і волинянка Марія Філюк. Щільною групою вони подавали 5 кілометрів за 24 хвилини 26 секунд. До позначки 10 кілометрів лідерів лишилося троє – Мирончук, Гаврилюк і Філюк. І половину дистанції вони пройшли за 47 хвилин 56 секунд. Ще 4 кілометри дистанції і захід очолюють двоє – Філюк і Гаврилюк. 6 секундами їм поступається Мирончук. На заключному кілометрі потужний спурт вдався Марії Філюк, яка з виконанням нормативу для участі в чемпіонаті Європи і стала чемпіонкою України – 1 година 34 хвилини 11 секунд. Тамара Гаврилюк зі сріблом – година 34.20, бронза дісталася Валентині Мирончук – година 36.01. Сумчанка Юлія Балим стала кращою у змаганнях атлеток молодіжного віку – 1 година 44 хвилини 46 секунд. Що ж до чоловіків, то валізи до Берліна після виступу на командному чемпіонаті світу в Тайцані вже спакували Іван Лосєв і Віктор Шумік. В Китаї вони посіли відповідно 20-те, година 20.53 і 44-те, година 22.57 місця. Боротьба ж за чемпіонську нагороду в Сумах почалася з перших метрів дистанції між вінничанином Олексієм Казаніним, студентом Сумського державного університету Едуардом Забуженком з Київщини і сумчанином, студентом Інституту фізкультури педагогічного університету Олегом Свистуном. Десятку вони подолали практично групою – 42.01 у Казаніна і Забуженка і 42.03 у Свистуна. А от далі пара лідерів нарощує свою перевагу після позначки 15 кілометрів, виграючи у нашого земляка 40 секунд. До Свистуна встигають підтягтися волинянин Сергій Сусик і ще один скороход з Волині Дмитро Собчук. За 2 кілометри до фінішу вони вже попереду сумчанина, який не зміг скласти їм гідної конкуренції. Тож чемпіонська нагорода у Олексія Казаніна – година 23.27. 24 секунди програв йому Едуард Забуженко, ставши кращим серед молоді. Бронза у Дмитра Собчука – година 24.52. Олег Свистун – п'ятий, з особистим досягненням – година 25 хвилин 20 секунд, виконанням майстерського нормативу і сріблом серед атлетів молодіжного віку. Нормально, по погоді повезло, як би. Хороша погода. Саме тяжело було підготовка. Година 25.07. А так, зробили соревнування вдалі. Зробили.
норматив на чемпіонат Європи. Слідуючий буде підготовка чемпіонату Європи в Берліні. Ну так, в принципі, все хорошо. Спасибо всім за підтримку, звісно, моїй сім'ї, моєму тренеру Андрію Ковенку в Вінницькій області, які допомогли мені з підготовкою. Кращі українські Робін Гуди в Черкасах розіграли нагороди національного чемпіонату. Жіноча збірна Сумщини Євгенія Чібісова, Поліна Родіонова і Ірина Хочина виграла команді змагання, а Родіонова у парі з Микитою Шишкіним стала срібною призеркою у змаганнях мікстових пар. Наша чоловіча команда Валентин Куций, Артем Овчинников і Владислав Лісняк здобули бронзові нагороди, а за крок від медалі також гатунку у індивідуальних змаганнях жінок зупинилася Ірина Хочина. Учасниками попереднього етапу обласного сімейного спортивного фестивалю Family Day, організаторами якого за традицією виступили обласне управління молоді та спорту, клуб «Чемпіон» та обласні федерації вільної боротьби і сумо, стали близько сотні родин, у яких в пошані здоровий спосіб життя, а діти неодмінно займаються у спортивних секціях. До фіналу пробилися 30, і серед них не лише сумчани, а й представники Сумського і Конотопського районів. Відбувся фінал фестивалю Family Day на базі літнього оздоровчого табору в міському парку імені Кожедуба, де оздоровлюються не лише юні борці, вихованці заслуженого майстра спорту Світлани Саєнко з клубу «Чемпіон», а й представники інших видів спорту. Це вам, до речі, яскравий приклад того, як спортивні федерації самотужки організовують літній відпочинок своєї спортивної зміни, дбаючи про збереження контингенту тих, кого вже встигли чогось навчити з осені і до весни. У програмі понад 10 конкурсів, для перемоги у яких треба проявити не лише волю, а й силу, швидкість, витривалість, координацію, влучність. Одним словом, цілий комплекс тих якостей, без яких у сучасному спорті успіху не досягти. І якщо у певних випробуваннях тон задавали батьки чи матері юних атлетів, то були завдання, які краще вирішували їхні сини і донечки. Поєднали організатори фестивалю Family Day приємне з корисним. Після проведення спортивної частини всіх учасників частували напрочуд смачним фруктовим пловом з фруктами і тістечками на додаток. А невеличку паузу для підрахунку балів, набраних претендентами на перемогу, своєю майстерністю заповнив самодіяльний гурт «Часом». Леся Катана, Каріна Астахова і гітарист Павло Соборов виконали кілька власних композицій. Від спорту до арту. Аби поставити логічну крапку у визначенні найспортивнішої родини, провели ще два конкурси. 10 хвилин родинами у повному складі учасники фестивалю малювали те, як вони собі уявляють себе у спорті і спорт у своїй родині. А потім чверть години писали вірші на тему «Моя родина та країна – найгарніші». Написати мало, свій поетичний твір треба вміло презентувати прискіпливим цінителям, одержавши відповідні бали до сімейної скарбнички. Тож лауреатами обласного сімейного спортивного фестивалю Family Day стали родини Завгородніх, Бондар і Головко. Заохочувальні призи одержали усі юні учасники. До осені цей перехідний кубок зберігатимуть переможці, а потім буде наступне випробування для спортивних родин. Традиційний туристський фестиваль «Стрекоза», який проводиться починаючи з 2008 року між командами Зарічного і Ковпаківського районів обласного центру, відбувся в урочищі «Зелений гай». Його учасниками стали як туристи з досвідом, так і початківці, спортивні родини з дітьми, школярі, студентська молодь, усі ті, хто цінує активний відпочинок. У програмі ціла низка різноманітних спортивних змагань як для дорослих, так і для дітлахів, які разом з дорослими долали свою смугу перешкод, спортивне орієнтування, навіть водний туризм, рафтинг. Родзинка заходу – перетягування канату, у якому з обох боків 100 учасників по 49 чоловіків і по одній жінці для гендерної рівноваги. Я додам, що з 2008 року «Стрекоза» проводилося 8 разів. Змагань не було у 2014 і 2015 роках. Тож на сьогоднішній день рахунок 5-3 на користь команди Зарічного району. Минуло якихось 2,5 місяці після завершення зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, аж от на штучному полі номер 3 футбольного центру «Барса» пролунав суддівський свисток, що сповістив про початок літнього відкритого чемпіонату міста. Учасники поділені на дві ліги. У вищій у двоколовому турнірі гратимуть 7 команд. Перша складається з двох рівних за класом підгруп, у кожній з яких 6 колективів, які після того ж двоколового турніру зіграють матчі плей-офф, аби визначити переможця.
Дебютний матч – зустріч «Бон Вояж» і «Хул-Сіті» з групи А першого дивізіону. Суперники добре знають один одного, взимку суперничали у другій лізі, і якщо останній виборов третє місце, то мандрівники з «Бон Вояж» загальмували на четвертому, відставши на 11 очок. Аби нагадати про різницю у класі, рахунок на 10-й хвилині відкрив Михайло Цильов з «Хул-Сіті», але за 4 хвилини «Бон Вояж» відповів влучним ударом Юрія Кобушка. Минуло менше хвилини, і «Хул-Сіті» вдруге почав з центру після влучного удару з гострого кута у виконанні того ж Кобушка. Решта голів відбулася у другому таймі. Провал у атаці на 35-й хвилині і неможливість вплинути на подальший перебіг подій коштував «Хул-Сіті» третього м'яча. Валентин Пазуха приймав поздоровлення товаришів по команді 3-1. Але раділи мандрівники недовго, починаючи з 39-ї хвилини, коли «Хул-Сіті» грав 5 польовими з Микитою Воронцовим у ролі номінального кіпера, вже «Бон Вояж» тричі починав з центру після влучних ударів Богдана Сіроштана, який своїм хет-триком перекреслив усі попередні здобутки мандрівників. Тож, вельми непроста, але вкрай важлива перемога «Хул-Сіті», який на старті літнього чемпіонату робить переможний заспів. Решта матчів першого туру у групі А першої ліги відбудеться 22 червня. Суми Обленерго гратиме проти Інтернешнл, якщо, звичайно, гравці останньої команди не забудуть, що початок матчу о 17:30. А тріумфатор першої ліги у зимовому чемпіонаті «Сервіс Люкс», який не наважився на підвищення у класі, годиною пізніше помірюється силою з дебютантом «Арсеналом». Ще одна пара давніх знайомих і непримиримих суперників зустрілася у матчі першого туру групи «Б». Це срібний призер зимового чемпіонату у першій лізі «Юнітас», який вже став «Меліосом», і бронзовий медаліст зимового сезону «Спартак». Два швидких голи у дебюті матчу і на 5-й хвилині рахунок нічийний. За «Меліос» забив Віталій Петровський, «Спартак» відповів голом Ігоря Стеція. До перерви м'яч ще двічі побував у сітці воріт, але вже одних. Руслан Костенко на 19-й і Тимур Коваль на 21-й вивели «Меліоса» в лідери 3-1. Обидві команди у цьому матчі демонстрували відкритий агресивний міні-футбол. Обидві надто багато, якщо не помилялися, то принаймні не доводили до логічного завершення свої атаки на ворота суперників. До середини другого тайму команди обмінялися голами. Дмитро Коломієць забив «Меліосу», а у ворота «Спартака» м'яча увігнав Віталій Петровський. Здавалося, перевага у 2 м'ячі на користь «жовтих» збережеться до завершення зустрічі. Однак з цим не погодилися спартаківці. Сергій Чугай, він забив на 40-й, і Ігор Стеці, який, оформивши дубль, подарував своїй команді очко за видріпану нічию і при цьому вирвавши у суперників 2 очки за перемогу, яка вже була начебто ними здобута – 4-4. До речі, у стартовому матчі групи «Б» днем раніше теж зафіксована нічия. 3 голами обмінялися «Компсервіс» «Сумдеу» і ще один дебютант чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини – «Грифон». А вчорашній матч «Олімпіка» і «Сагасіта» завершився надрезультативною перемогою останнього 9-3, який і став лідером групи після стартового туру. Тож у групі «Б» першого дивізіону після стартового туру активовані усі 6 команд. Пари суперників у матчах другого туру – «Меліос» «Сагасітас», «Грифон» «Олімпік» і «Спартак» «Компсервіс» «Сумдеу». І з огляду на результати матчів стартового туру, скажіть мені, будь ласка, яка з цих пар найцікавіша? А вже завтра, 21 червня, зіграють матчі першого туру чемпіонату АФС команди вищої ліги. Їх загалом 7, але чинний літній і зимовий чемпіон «Технологія» у стартовому турі буде вільний від ігор. «ЛС Груп» з'ясовуватиме стосунки з «Динамо», «Лекс ВСК» зустрінеться з рятувальником у матчі смерті, а «Тріумф» спробує довести своє право саме на таку назву у протистоянні з «Фудцентр». Шкода, але румунський футбольний клуб «Агробізнес ТСК», який 4 рази ставав чемпіоном Сумщини, оголосив про припинення свого існування. Навесні пішов з життя президент клубу, депутат обласної ради Геннадій Свірський, а без нього фінансові справи в клубі значно погіршилися, що і спричинило прийняття такого рішення. Нагадаю, днями «Агробізнес ТСК» на своєму полі стадіону імені Окіпного першим зіграв свій чвертьфінальний матч аматорського чемпіонату України з футболу з Соснівським Рочином зі Львівщини. І програв срібному призеру чемпіонату Львівської області з рахунком 0-2, втративши будь-які шанси на продовження боротьби за почесний трофей, адже учасники напівфіналів визначаються з результатами одного матчу. А от Вікторія з Миколаївки на Білопільщині свій чвертьфінал аматорського чемпіонату України виграла у Херсонського «Кристала» з розгромним рахунком 4-0.
Забивали Нелін, Акімов і Кузьмін з пенальті та Рябцев з гри. Тож Вікторія у напівфіналі і продовжує боротьбу за нагороди. Її суперником у напівфінальному матчі стане кривдник Роменського агробізнеса ТСК Соснівський Рочин. І цей матч запланований на 24 червня. А фінал аматорського чемпіонату України має відбутися 29 червня. І тримаємо кулаки за наших земляків, які докладуть зусиль, аби зіграти у ньому з переможцем пари ОДЕК Оржів Таврія Скіф Роздол. Відбулися три матчі чемпіонату Сумщини з футболу. Тростянець не помітив на своєму полі толиголовця 9-0. Глухівський Велетень якось не по-велетенськи. 1-0 переграв Сніжківського Гранума, а Липоволинський Альянс загальмував переможну ходу Верхньосоровецького ЛС Груп, вигравши у лідера 3-2. Тим не менш, останній лишився на першій позиції турнірної таблиці з 9 очками. На відстані 2 очок від нього Альянс, маючи матч у запасі на очко від Липоводолинців, відстає Вікторія, яка зіграла лише 2 матчі. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець другої червневої декади 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!